Двоє працівників поліції, колишній співробітник прокуратури та адвокат. Такий от квартет виявився бандою хабарників. Працювали вони в Одесі. Користуючись службовим становищем, вимагали від місцевих жителів гроші. Взамін людей не притягували до кримінальної відповідальності. Можливо, здирники орудували б в місті й далі, та зі скаргою на правоохоронців до управління внутрішньої безпеки поліції України звернулася жінка. Через військові дії на сході вона разом із маленькою донечкою нещодавно переїхала до Одеси. Придбала там житло. От одеські шахраї вирішили нагріти руки на ній. Звинуватили жінку в підробці документів, хоча насправді папери були в порядку. Майор поліції знав про те, що він не пройшов атестації, і на нього готувався відомчий наказ на звільнення, однак продовжував до останнього вимагати хабарі. Такої суми жінка просто не мала, до того ж не розуміла, у чому її звинувачують, тож подалася до інших правоохоронців за поясненнями. У департаменті внутрішньої безпеки одразу зрозуміли, з чим мають справу. Вийшли на хабарників і затримали їх на гарячому, коли жінка нібито передавала їм гроші. Коли у поліції почали перевіряти затриманих, з'ясували ще цікаві деталі. Здирники, незважаючи на це, продовжували тиснути на переселенку, погрожуючи її кримінальною відповідальністю, і жалилися лише на зменшення хабаря до 3,5 тисяч доларів. Гроші вона повинна була передати так званим адвокатам поліцейських, насправді їхнім спільникам. Як з'ясували правоохоронці згодом, затримані працівники поліції вже не вперше подібним чином користуються привілеями посади. До того ж, всього кілька днів тому в Одеській області також було затримано двох правоохоронців – 24-річну слідчу та її колегу. Вимагали спільники $1000 від чоловіка, в якого напередодні вилучили автомобіль. Парочку правоохоронці затримали на гарячому.